хочемо, щоб в парламенті з'явилося більше відповідальності і елементарного здорового глузду. В об'єднанні «Самопоміч» немає жодного колишнього чиновника, який заробив свої статки, обкрадаючи людей. Це і є ознакою того, що нарешті ми по-справжньому приступили до очищення влади. Якщо взяли на себе цей груз, ми повинні його нести до кінця. Жодного екс-депутата. Відкритий список, що пройшов внутрішню люстрацію. Команда експертів. Об'єднання «Самопоміч». Номер 15 у бюлетені.